Військовий капелан з Канади, отець Іван Нагачевський, приїхав в Україну разом з канадськими військовими тренувальної місії «Юніфаєр». Я є греко-католицький священик, вже 25 років бесячений. 5 років тому я став капеланом. Головна праця моя є, щоб зустрічатися з нашими канадцями. Приблизно 200 нас по 10 місцях в Україні. То я трошки їду, щоб дізнатися, як вони всі відчуваються, чи морал є добрий. Військовий капелан з Канади вільно розмовляє українською, хоча його прадід виїхав з України більше 100 років тому. Радіє, що його перша ротація як військового капелана поза межами Канади відбулася в Україні. У мене є 5 братів, і мама і тато старалися, щоб ми говорили по-українському вдома. Поки ми пішли до школи, і тоді англійською, напевно. Напевно, моя головна мова є англійською. Ми танцювали українські танки, я граю на бандурі, рідна школа, мовні табори під час літа, ми все робили. Писанки, є 3П. Писанки, присідки і пироги. І мій тато, він мав магазин, де продавали пироги через вікно. Канадський священик приїхав на Львівщину на півроку, аби увесь цей час підтримувати словом військових. Він прибув сюди з військовим колективом, і його обов'язки – душпастерська робота, тому що люди відірвані за тисячі кілометрів від свого дому знаходяться. У них різні настрої, різні погляди, але тут навіть клімат впливає на людей, і треба зрозуміти, що в них роботи дуже багато. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.